Привіт! Ох, і поморозила нас зима цього тижня. Просто клас! Який клас? Це ж бр, як холодно було. Не знаю, як люди на півночі живуть. Та ще й в крижаних будиночках з колючою назвою «Іглу». Вони у тих будиночках, між іншим, вогнище розпалюють та їсти готують, а крижаним стінам хоч би що, ось такий там мороз. І взагалі, зима для зими, щоб холодно було. А особливо холодно, як розповідає синоптики та старожили. На Різдво та Щедрий вечір. До речі, а ти збираєшся щедрувати? Ще я не щедрував. Щедрують дівчата, а хлопці переодягаються та водять козу або маланку. Зараз поїхати до лісу, розплити вогнище, посмажити ковбасок чи ще чогось. Ти так смачно про це розповідаєш, що й мені захотілося. Не знаю, чого я хочу більше. Самому спробувати розплити вогнище чи спробувати жарених ковбасок. Навіть і не сумнівайся, чи мама, чи тато дозволять до рук взяти сірники. Нехай цим дорослі займаються. Здається, у наш прогресивний час немає нічого простішого за коробку сірників. А колись не одна розумна голова мріяла віднайти чарівну паличку, яка б умить розпалювала вогонь. Ну, а першим сірником була звичайна суха гілка. І протягом тривалого часу людина добувала вогонь або тертям гілки об гілку, або викрешуванням іскри при ударі твердих тіл, наприклад, каменю об камінь. Втім, незручності й труднощі цих способів змусили взятися за пошуки простіших і надійніших джерел добування вогню. Перші сірники з'явились в 30-х роках 19-го століття в Англії. Вони були мало подібні до сучасних. Сірник того часу являв собою паперову трубочку, на один кінець якої наносили суміш хлористого калію з цукром, а поряд ставили маленьку скляну пляшечку з сірчаною кислотою. Пляшечку розбивали, і кислота, потрапляючи на суміш, викликала спалах. Виробництво сірників одночасно виникало у Франції, Німеччині, Росії та деяких інших країнах. Перші безпечні сірники почали виробляти у Швеції в 1855 році. Відтого вони дістали свою першу назву
шведських сірників. Данія другою почала виробляти сірники у 1874 році. А пізніше й інші країни замітили шкідливий білий фосфор жовтим. З появою сірників виникла й потреба у сірникових коробках. Спочатку вони були дерев'яні, а потім – бляшані. Вже тоді на коробки клеїли етикетки, які не стільки давали інформації, як прикрашали сірники. Це призвело й до появи справжніх колекціонерів цих займистих паличок у вишуканих коробочках. А їхнє хобі отримало кумедну назву – філуменія. Звичайний сьогодні сірник колись був справжнім скарбом. Ось так. А чи знаєте ви, який процес займання сучасних сірників? При терті сірникової голівки об намазку на коробці відбувається екзотермічна реакція між червоним фосфором і бартолетовою сіллю. Від тепла цієї реакції відбувається займання сірникової голівки. Розглянемо, як відбувається загоряння сірника. Якщо терти сірником по смужці для тертя, то загоряється червоний фосфор – 80 градусів за Цельсієм. Цієї енергії достатньо для того, щоб загорілася сірка, яка входить до складу сірника. Але для того, щоб загорілася деревина 300 градусів за Цельсієм, сірник біля голівки покривають парафіном, при згорянні пари якого виділяється потрібна для цього енергія. Свій власний спосіб грітися. Якщо ти щось робиш своїми руками, завжди буде тепло. Ой, я думав, ти зараз будеш говорити про чай з печивом. А давай я покажу тобі одне цікаве заняття для рук. Ще й друзів здивуєш, як не вчишся таке робити. Ну, давай. Доброго дня, невгомовні дослідники! З вами рубрика «Фокус-покус» та її ведучий Василь Сав'юк. Зараз я хочу вас здивувати наступним фокусом. Він буде із грошима. От. Цей фокус досить часто я використовую тоді, коли мене просять показати будь-який фокус, а під руками немає абсолютно нічого. Тому я цього фокусу зараз вас і научу. Але перед тим демонстрація фокусу. У мене є звичайнісіньких 20 гривень. От. Ось такі гроші. Може бути купюра будь-якого номіналу. Це значення в цьому фокусі взагалі не грає. Отож, що нам потрібно зробити? В першу чергу беремо купюру і ось таким чином починаємо її згинати. Знизу і зверху. Добряче промнемо її. А зараз давайте поговоримо про баланс. Думаю, не важко буде утримувати у балансі купюру, коли триматимемо її на двох пальцях. Але що, коли один забрати? Купюра так же само буде триматися. Але найцікавіше у цьому фокусі те, що ви можете відразу ж дати купюру глядачеві, і він як би не старався повторити, у нього нічого не вийде. А тепер розсекречення. Як же мені вдалося зробити цей простенький фокус? Як і всі інші, цей фокус має свій секрет. Ні, він не у купюрі. Купюра може бути найзвичайнісінькою. Тут секрет в монеті, яку ви само собою не бачили. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти в руку монету і показати звичайну купюру. Ще раз нагадаю, номінал не має ніякого значення. Це може бути 1 гривня, може бути п'ятірка, двійка, може навіть бути фальшива. По тому, коли ми глядачеві показали купюру, що вона повністю звичайна, ми приставляємо її до руки і ставимо монету ось тут збоку, приблизно посередині. Згинаємо на монету купюру. Ось таким методом, ось таким чином. Наша монета знаходиться ось тут. Тепер ми тримаємо купюру на двох пальцях. Але коли ми відпускаємо один із пальців, за рахунок того, що тут знаходиться монета, вона впливає як додаткові ваги, які не дають купюрі впасти. Монета переважує її на цю сторону. І дякуючи цьому вона запросто утримує її. Тепер як же ж мені вдалося дати купюру так, щоб це не вийшло глядача? Все дуже просто. Ми, коли беремо купюру, піднімаємо її уверх, і монета просто падає нам у руку. Щоб вам було краще видніше, покажу ще раз. Це, само собою, відбувається у руці, так, що глядач цього не бачить. Ось таким чином. Показав так, щоб вам все було видно.
монета випадає. Коли монета знаходиться у руці, ви можете тією ж рукою протягнути йому двадцятку і спробувати повторити. Більше цей фокус ні в кого не вийде, якщо тут не буде ніякої монети. Думаю, з цим так само все зрозуміло. Дякую вам за увагу. На все добре! Про інші веселі та цікаві способи зігрівання у такі морози ви дізнаєтеся у наступних випусках нашої немоголовної програми. Буде ще багато пізнавального та дотепного. Хороших вам вихідних! Бувайте!